wie Sie das so sehen. Ja, ebenfalls. Und da muss man wieder weg. Man braucht auch mal so einen Tag, um mal so alles in der Ruhe zu machen. Ja. So ganz wichtige Fragen nur fürs Foto. So, dann haben wir. Майдан Революція Гідності почалась, вона ще не закінчилась. І нам потрібно багато зробити. І це премія, це відзнака всіх українців, і це підтримка України. Я вважаю, що багато людей зараз прийшло, вони всі підтримують Україну, підтримують її прагнення стати частиною європейської родини. Я сьогодні спілкувався з німецькими СМІ і доносив позицію, багато питань, що відбувається в Україні, багато питань щодо конфлікту, багато питань оцінки людей, процесів, які проходять, як проходять реформи. На всі ці питання потрібно давати відповідь. Зараз ми чули оцінку, що ще декілька місяців тому Україна була на перших шпальтах всіх газет. На жаль, зараз Україна зникає, зникає інтерес до країни. І тому я впевнений, що бути присутнім, промоція України і оцінка подій, які проходять в Україні зі сторони німецького естеблішменту, то це дуже важливо. І зараз, сьогодні ще раз тут в Кьольні ми говоримо тільки про Україну.